У Кардіфу наступний склад запропоновано. Ребекка Матіас, номер 3, номер 5 Стефані Тернер, номер 6 Елеонор Волкер-Сміт, номер 7 Емі Філіпс, номер 9 Робін Піндер, номер 14 капітан команди Джесіка Вестхоф, номер 18 Ерін Мюррей. Чи будь-якої групи у Лігі чемпіонів УЄФА серед жіночих команд. Лише одна команда потрапляє в наступний раунд. Ну і зараз паралельно з нашим матчем відбувається дуже важливий матч. Важливий матч для харків'янок, важливий матч для румунської Олімпії, лідерів і фаворитів. Груповий етап Ліги чемпіонів, група 6 завершує сьогодні. Ось зараз розпочинався зв'язка матч останній для Біркіркари та Кардіфу у груповій. І помиляється і знов Біркіркара йде вперед, і знов помилка за помилкою. Ну і тут непогано вийшла, і буде гол, 18-й номер Кардіфу, це Ерін Мюррей виводить команду Кардіф уперед 1-0. Ще Султана далі на Єлену Каработ. І тут помилка капітана Кардіфу, і може бути небезпечно. Може бути, м'яч залишається у Біркіркари, подача у розрахунку. І ми бачимо, це гол! І отже, 13-й номер команди Біркіркара, це Раина Густі, забуває м'яч у відповідь. Ну що ж, мальтійки не здаються, і це дуже класний у нас двобій. 1-1. Реалії такові, що у нас 1-1. Тут і знов у нас є нагода порадіти за Кардіф, тому що забувають дівчата і ось так радіють, такий легкий кардебалет. Все ж таки встигнула Джесіка Шереб до цього м'яча, хоча була так на межі, щоб його втратити і привести кутовий на рівному місці. Непогано удар, і м'яч у сітці воріт. Ось контратака, яка відбулася у виконанні з Біркіркари. Уперше два м'ячі у одному матчі забуває Біркіркара у цій групі. І Ілені Каработ. М'яч ногою. І все. Нічия, і радіють Біркіркара. Нічия, і поздравляємо Кардіф з третім містом. Третє місце займає ця команда у групі. Ну а груповий етап у Лізі чемпіонів у Харкові у групі 6 завершено. Вітаємо Житлобут 1 з здобутою путівкою до наступного раунду. Ну і бажаємо яскравіше вболівати за наших дівчат. Дякуємо, що були з нами. На все добре, до наступних зустрічей.